Ассаляму алейкум, доброе утро. На телеканале АТР начинается наша утренняя рубрика, наши утренние эфиры прямые. Для вас в студии работаю я, Сейтумер Сейтумеров, и гость нашего первого утреннего эфира, политический эксперт Валерий Клочок. Доброе утро, Валерий. Доброе утро. И начнем с того, что бывшего народного депутата от партии регионов Александра Онищенко задержали в Германии. Произошло это 29 ноября. Информацию подтвердил Укринформу прокурор специализированной антикоррупционной прокуратуры Роман Сымкев. Далее немецкий суд должен вынести решение по его дальнейшей экстрадиции в Украину, о чем в запросе просили украинские правоохранители. Также суд должен избрать Онищенко меру пресечения на период рассмотрения этого вопроса. А пока Онищенко находится под стражей. Напомню, экс-нардеп регионал Александр Онищенко сбежал из Украины летом 2016 года. Уже в Испании он проиграл суды о его экстрадиции. НАБУ подозревает Онищенко, что он причастен к хищению более 1,5 миллиарда гривен с 2013 по 2016 год на продаже газа. А убытки предприятию «Укргаздобыча» оцениваются более 740 миллионов гривен. Валерий, и вот, к сожалению, уже не первый случай, когда вот таких беглецов ловят, и, к сожалению, те, кто были замешаны в каких-то коррупционных схемах, каких-то хищениях в особо крупных размерах, они вот не несут наказания. Как думаете, все-таки вот Онищенко экстрадируют в Украину, и понесет ли он ответственность за то, что сделал? Ну, я пропустив цю новину, відверто кажучи, про затримання, бо знаю, що він там готувався повернутися. І мені взагалі було дивним зухвалість Онищенка, який говорить із-за бугра, перепрошую за такий жаргонізм, але врешті-решт, про те, що він готовий приїхати, все, мовляв, нормально. Перед цим він говорить уже впродовж кількох років, що він носив гроші мішками, сумками, підкуповував народних депутатів за вказівкою Петра Порошенка. Ну, факт, звичайно, це треба буде ще довести. І в такому випадку він не вбачає, от в своїх словах він не вбачає нічого такого кримінального, щоб йому заважало повернутися до України. Я вже не те, що там співставляю факти, просто його слова. Фактами хай займається слідство. Воно буде розбиратися, правда там, зловживання були, не були, суд винесе вирок. Але це прямі цитати Онищенка. Тому вони мене часто бентежать. І, мабуть, реалія така сьогодні в Україні, що це є нормою. Тобто, якщо ти підкуповуєш народних депутатів, ти займаєшся корупцією, про це говориш, то ти вважаєш, що тут нічого страшного немає, розумієте? І тому в мене такий певний когнітивний дисонанс. Я не можу зрозуміти, де я перебуваю, в якій країні і що взагалі в цій країні коїться. Звісно, що повернення Онищенка багато хто очікує. Очікують і прихильники, і опоненти, тому що аби він давав якісь свідчення стосовно там якихось корупційних діянь, звісно. Але давайте скажемо щиро, що говорити сьогодні однозначно про те, що нинішня правоохоронна система, яка є в Україні, яка вже у нас тут формується впродовж 28 років, буде здатна винести вирок конкретний Онищенку у тих зловживаннях, яких йому звинувачують і закидають. У мене поки що в цьому переконань немає. Тому що останні, наприклад, затримання фігурантів гучних корупційних скандалів, як то в Укроборонпромі, як, наприклад, Пашинський, зараз перебуває під вартою, вони ж загалом нічим не закінчуються, за великим рахунком. У нас немає жодної гучної посадки, доведеної до краю, доведеної до суду, щоб був вирок і повернуті кошти в бюджет. Навіть повернення коштів так званих Януковича, воно і то сумнівне, правда, ми спираємося лише на заяви Луценка, але Луценко настільки себе дискредитував, що довіри до нього не так багато. Оце є головна проблема. Люди не вірять. Вони не вірять в правосуддя в Україні, так само не вірю і я. Сьогодні нема підстав про це говорити. Чим закінчиться ця справа, не знаю. Але ви бачите, що правоохоронці Німеччини працюють краще, ніж правоохоронці України в інтересах України. Парадоксальні речі. Я собі часто не можу уявити, як так, що правоохоронні системи інших країн вболівають більше за нашу правоохоронну діяльність, відповідність законів за боротьбу з корупцією в Україні, ніж ми самі.
Тобто нам це не потрібно. От система, вона поки що така, і от змінилась нібито влада, змінились очільники правоохоронних органів, кажуть, ну, мовляв, чи не так багато часу пройшло. Я вважаю, часу пройшло не те, що більш ніж достатньо, але достатньо для того, щоб показати якісь певні результати. Результатів поки що нема. Тому... И перейдем к следующей теме, к теме ДБР. Парламент проголосовал за перезагрузку руководства Госбюро расследований. Народный депутат фракции «Голос» Александра Устинова рассказала о процедуре избрания нового руководства. Що дуже важливо, було врятовані справи Майдану. І саме завдяки тому, що був величезний тиск громадянського суспільства, вдалося переконати інших колег по парламенту голосувати за цей закон. Протягом 5 днів буде призначено новий виконуючий обов'язки. Пан Роман Трубай, його заступники будуть звільнені. Протягом 60 днів після цього відбувається конкурс, на якому будуть обирати нового керівника. Цей керівник вже за результатами інших 2 конкурсів зможе обрати собі сам заступників. Тобто тепер у нас буде одноособове керівництво, а не колективна безвідповідальність, хоча це мала бути колективна відповідальність, насправді, як це відбувалося до цього. А вот народный депутат от «Слуги народа» Денис Монастырский сообщил, что теперь парламентский контроль над ГБР усилится. В минулому була проблема, що фактично директора міг тільки запрошувати профільний комітет, який зараз очолює, заслуховувати його. Ну і фактично незалежності від результатів ніяких можливостей впливу не було. Відтепер щороку директор ДБР має звітувати перед Верховною Радою, і Верховна Рада може визнати такий звіт задовільним або незадовільним. Якщо звіт буде визнано незадовільним, таке подання, цей документ йде до президента, і він отримує право звільнити директора ДБР в зв'язку з цим визнанням звіту незадовільним. Таким чином, тут підвищується парламентський контроль і рівень парламентського контролю за Державним бюро розслідувань. Как вот оцениваете работу ДБР? Вот все возлагали надежды, что будут расследованы дела Майдана. Предыдущая власть не справилась с этим, то есть расследование не дошло к своему логическому завершению, не названы виновные. То есть сейчас новая власть. И вот претензии к ДБР опять то, что вот расследование идет, но результатов нет. И там вот жалуются, мол, не хватает рук. Ну, справа в тому, що бачите інформацію, як подати. Бо дійсно говорили нам впродовж 5 років, що головною проблемою нерозслідування справ Майдану є Горбатюк і Луценко. Ну, фактично, скандал між ними. Але за великим рахунком, я вважаю, що у Генеральної прокуратури було достатньо важелів і законних підстав проводити розслідування, робити якісь певні висновки, готувати обвинувальні акти, передавати їх до суду. Хоча там чимало справ передано до суду, говоримо щиро, але не встановлені фактично організатори. Да? Ми не знаємо винуватих. Тобто суспільство не отримало відповіді на те питання, чому були розстріляна Небесна Сотня. Хто вчинив, власне, ці злочини. Значить, комусь це цікаво. І, ви знаєте, цей постійний батл між Горбатюком і Луценком, він просто вже людям набив оскомину. Вони не вірять. Те, про що ми говорили. І в роботу Генеральної прокуратури. Чому «Слуга народу» вирішила, що якщо передати повноваження саме по справах Майдану з ГПУ в ДБР, і це якось кардинально вирішить ситуацію, я не розумію. Тому що люди фактично перекочують одні й ті ж самі. Справами будуть займатися одні й ті самі слідчі. Як це змінить, якщо у вас свій генеральний прокурор, нині Рябошапка, так, вже ж ніхто не заважає, ви прибрали Горбатюка звідти. Для чого передавати ці функції в ДБР? Я логіки не бачу. Можливо, там юристи мені пояснять якісь специфічні моменти, але ви ж законом закріплюєте. Другий момент. От щойно говорять про таку функцію, як буде покращений парламентський контроль. Вдумайтеся в цю цифру, в цю дефініцію. І президент отримує право на зміну керівництва очільника ДБР або всього там керівництва. Але ж не обов'язок. Тобто в чому щорічний звіт? А ми з такими звітами стикаємося з СБУ, з Генеральною прокуратурою. Ми викликаємо на звіти міністра внутрішніх справ. Чим це закінчується? Нічим. Це повноваження колегіальне або всієї Верховної Ради, або президента. Тобто ви говорите, але рішення ухвалити не можете. Парламентський контроль має бути, але не треба так підносити цю планку високу і дурити знову всіх, що, мовляв, тепер ДБР буде як ручне залежне від парламенту.
От де логіка цієї тези? От вона втрачається. Наступний момент. Знову ж таки говорить, що тепер одноосібність в управлінні ДБР стане кращим інструментом для ухвалення рішень, ніж була колегіальність. То ми тепер відходимо від колегіальності, від демократичних принципів управління державними органами до авторитарних, чи як? Я не проти того, якщо ваш інший метод управління дасть результат ефективний. Так само сьогодні змінено управління і в НАЗК. Поперед цього були кілька, мабуть, місяць тому десь були ухвалені зміни до закону про НАЗК, де також прибирали можливість колегіального управління і одноосібно управляти НАЗК буде тепер очільник, призначений на виконуючі обов'язки. Місяць пройшов, виконуючі обов'язки є. Якось таких гучних повідомлень про те, що НАЗК виявило там купу корупційних зловживань в частині перевірки декларацій чиновників, я також не чув. І, можливо, там якісь кримінальні справи відкриті, але знову ж таки, поки що, для мене найголовнішим показником, там, мабуть, як і для вас, для кожного українця, буде кількість вкрадених коштів повернути в бюджет. От якщо ці суми, про які ми говоримо, що розкладаються десятками мільярдів, хоча б будете повертати, скажімо, що хоч з половини, тому що інколи важко довести. Ми ж все-таки не агульно поступаємо, а маємо мати фактаж вчинення злочинів. Ми ж правова держава. Хоча б з половини будуть повернуті кошти. Це буде показувати ефективність роботи. А поки що, про що можна говорити, як ейфорія це подавати суспільству, це ваша банальна, рутинна робота. Я не проти, наприклад, скажу чесно, ви новий шлях, нову стратегію обираєте управління державними органами. Авторитарно. Добре, обирайте її, але покажіть результат. Тому що от за вашим перебиранням всіх повноважень в одні руки, в одну особу, з'являються такі закони, як ініціативи про регулювання навіть контенту для засобів масової інформації. Ми так далеко можемо... Вчора об этом говорили теж. Тема просто, вона дуже чутлива. Ще поки що суспільство не доусвідомило небезпеку цього. Тому що, я говорю, потім ми будемо про це все говорити на кухні. Трохи згодом. А вот согласно новым поправкам, директор ДБР будет на посту 5 лет. То есть каждая новая власть будет избирать нового главу под себя? То есть как вы на это? Ні, так вона може і раніше змінити. Є своя фракція, заслухали очільника ДБР, дають йому рік, заслухали очільника ДБР, президент його потім звільнить, якщо треба буде. Це фактично ручне управління. Тобто ми зараз в ще більшу залежність ставимо керівництво ДБР від керівництва держави. Вона і так була, вона якось передавалася ментально, мабуть. Давайте зараз проаналізуємо навіть, не те, що згадаємо, точніше, зливи в телеграм-канал «Турбу прорвало», і купа публікацій, вони не безпідставні, тим паче опосередковано не спростував ці дані сам Труба. Тобто, на пряме запитання, чи там ваш голос, я особисто слухав цю прес-конференцію, він не дав ствердної відповіді «ні». Це вже наштовхує на думку про те, що це також може, що, ймовірно, він на цих плівках присутній. Тому саме оці дані свідчать про те, що і сьогодні колегіальний орган, але він залежний від влади. От ухваленням цього закону ми ще більшу залежність ставимо. И вот о возможной коррупции в ДБР поговорим далее. Президент Зеленский заявил, что правую руку директора ДБР Романа Трубы задержали на взятке. Давайте послушаем, что он сказал. Права рука директора ДБР підозрюється в отриманні хабаря у розмірі $150 тисяч. Ще один аргумент на користь необхідності перезавантажити керівництво бюро. Ця інституція створювалась як незалежна та об'єктивна. Шкода, якщо ці добрі наміри не справдяться. А сам директор ДБР Роман Труба информацию о взяточестве в бюро опровергает. Дізнався з новин, що начебто мій колишній колега ще з часів ГПУ за гроші обіцяв впливати на перебіг кримінальних проваджень ДБР. І це кримінальне провадження розслідує НАБУ. Звертаю увагу на декілька моментів. Ані на керівництво ДБР, ані на слідчих неможливо впливати ні за гроші, ні за будь-які інші ресурси. Якби мені стало це відомо, то я би першим написав заяву про злочин. Слушая вот это все, конечно, очень становится печально, с одной стороны, то, что в
в той институции, которая должна заниматься, скажем, это по сути как ФБР, правильно? Конечно. ДБР, то есть это Конечно. вот такая институция, которая особо тяжкие какие-то эти расследует. 100%. И теперь здесь мы видим, ну, это пока не доказано, но опять-таки вопроси зв'язані з корупцією. Так, є інформація офіційна про те, що затримали фігуранта справи, 150 тисяч доларів там, хабаря і все решта. Є. Але в мене запитання, чому напередодні голосування такого важливого закону, дійсно важливо, тому що ви зміните структуру роботи, мабуть, чи не найголовнішого органу, який покликаний боротися з корупцією в вищих ешелонах влади. Він же для цього був створений, бо в нас, виявляється, мало правоохоронних органів. Менше з тим. І таку заяву провокативно робить сам президент. Тому що фактично напередодні голосування за цей закон, який передбачає можливість швидкого звільнення керівника-очільника ДБР, бо, мабуть, ви не задоволені, пане президентові, роботою, ви робите заяву про те, що, мовляв, Труба через свого помічника отримує хабар. Цього, в принципі, не можна робити. В державі, яка сповідує незалежну роботу гілок влади, це можна розцінювати як тиск президента перед голосуванням за цей законопроект. Це публічно. Я був, чесно кажучи, вражений цією заявою. Там прес-служба, радники, вони просто не мали права випускати цю заяву. Якщо після, нема питань. Ти не можеш втручатися в цей процес. Як автор законодавчої ініціативи нема проблем. Є таке право, вносить закони, як невідкладні, достатньо Конституцію передбачених повноважень. Але ця заява суто політична, вона не мала звучати з уст президента. Как мы уже отметили, ДБР должен рассматривать дела топ-чиновников. А как, на ваш взгляд, почему в ДБР вызывают на допрос Марусю Звіробій, например? Вона що, топ-чиновник? Ви знаєте, у нас з підслідністю взагалі дуже великі питання, тому що я вже, чесно кажучи, загубився в тому, де хто що має розслідувати. От знаєте, де зручний керівник або зручний, мабуть, слідчий чи управління, якому можна зателефонувати, сказати, ви займаєтеся цими питаннями, вони будуть займатися вам цими питаннями. От це свідчить про те, що органи, які в нас, дивіться, раніше у нас було Національна поліція, міліція, перейменували, добре, просто перейменували. Служба безпеки України, Генеральна прокуратура. У нас ж було достатньо цих органів для вчинення правосуддя. Тепер нас створювали ще антикорупційні органи, забрали частину повноважень від цих органів, про які я назвав, і хочемо, щоб, маємо бажання, щоб їх робота була ефективною саме в частині боротьби з корупцією. Корупція – це пов'язане зловживання посадовим становищем з метою отримання вигоди. Звісно, що у нас треба цим займатися, але ж для чого було створювати додаткові органи? От мені поки що не зрозуміло. В цій частині наводив приклад і навожу. Задаємо скандальне рішення Конституційного суду України, яким було скасовано статтю Кримінального кодексу України про незаконне збагачення. Вона наробила чимало галасу в період президентської кампанії. Сьогодні цю статтю повернули. Але в чинному законодавстві є поняття, дефініція предикатного злочину, який дає підстави повністю кваліфікувати дії будь-якого посадовця як корупційні діяння з метою отримання неправомірної вигоди чи створення умов для отримання такої вигоди. Тобто в нас є достатньо законів, достатньо статей в законах для того, щоб проводити слідство, готувати обвинувальні акти і виносити вироки суду з конкретними термінами ув'язнення. Тому, ви знаєте, ми намагаємося когось задовільнити, чи ми справді здійснюємо боротьбу з корупцією. Те саме в частині створення ДБР. Врешті-решт, створили ДБР, наробили політичного запиту. Ця ж ідея вже в суспільстві років 20, як вона є, створенням такого органу, який би, за прикладом Сполучених Штатів Америки, ФБР розслідував такі гучні справи. Нема проблем, розслідуйте. Часу, звичайно, пройшло, можливо, не так багато з моменту запуску самого ДБР. Але менше з тим, поки що результатів немає. Трохи це не співставні речі, часу мало, результатів немає. Подивимося, як воно буде, але в мене більше скепсису саме до цієї роботи, тому що саме про підслідність говорити одні справи, інші, 5, 10. Зверніть увагу, СБУ розслідує справи, які абсолютно не є її компетенції. Чому? Бо так зручно. И перейдем к тому, о чем будут сегодня говорить в Верховной Раде. Сегодня состоятся парламентские слушания о продаже земли. Народный депутат от монобольшинства Александр Качура рассказал, какие инициативы предложат для рынка земли.
Тут буде дуже гаряче в залі парламентських слухань, але в будь-якому випадку повинні до чогось прийти, до консенсусу. Я також записався на виступ, і я буду наполягати на правках, щоб наша фракція прийняла. Перше, це скорочення в 4 рази розміру в одні руки, скільки можна передати. Це повна заборона продажу іноземцям, а також компаніям, яких кінцевим бенефіціарним власником є іноземці. Це друга моя позиція. Третє, із основного, що я б хотів би, це якщо, наприклад, підприємство переробляє, а не відправляє сировину на експорт, то воно має мати якісь податкові пільги. А вот Батьківщина настаивает на референдуме по этому вопросу. Слушаем народного депутата Сергея Власенка. Ми просто хочемо нагадати шановному пану президенту його обіцянки неодноразові про те, що він не буде приймати жодного важливого для держави рішення без консультацій з людьми. Я хочу близько до тексту процитувати програму кандидата в президенти Зеленського, що перший закон, який я внесу, це буде закон про народовладдя, а відтак я буду радити з людьми по ключових питаннях діяльності життя держави. Тому ми будемо вимагати від президента, ми, як частина цих парламентських слухань, будемо вимагати на цих парламентських слуханнях провести референдум щодо необхідності відкриття ринку землі в нинішніх умовах до тих пір, поки не створено умови для малого і середнього фермерства і допоки у нас іде, пробачте, в країні війна. И мой вопрос, на ваш взгляд, с чем связано то, что вот рынок, продажа рынка земли, то есть продажа земли и вот законы о рынке земли, это, скажем, один из непопулярных проектов, который сейчас ведет новая власть. Очень много критики в адрес данного законопроекта. На ваш взгляд, почему вот сейчас новая власть взяла все-таки этот закон и хочет его принять? Ну, питання очевидне. Тут це один із пунктів меморандуму співпраці з Міжнародним валютним фондом, який ще буде підписаний у 2018 році. От 18, 19, 20 рік, якщо не помиляюсь, у нас є програма, яка передбачає низку умов, які повинна виконати Україна для того, щоб співпраця з Міжнародним валютним фондом була і продовжувалася. І в переліку цих питань є і земельна реформа. Але справа в тому, що від цього питання постійно відходив Гройсман, бо фактично це було в його компетенції Кабінету міністрів Гройсмана, ну і частково, звичайно, Порошенка. Вони так само відходили від питання підвищення цін на газ для населення, і згадаємо, що останній рік, півтора, ми не отримували коштів від МВФ. Це питання доволі токсичне для політиків, на ньому легко грати, тому вони не брали його в розробку. Відтак, співпраця з МВФ в Україні була така доволі натягнута останні роки. Ну, відверто кажучи, її не було. І відтак, беручи до уваги питання, які сьогодні стоять і виклики перед урядом Гончарука, а фактично урядом Зеленського, то це одне із головних наповнення бюджету. Сьогодні ми маємо дуже серйозні прорахунки з недовиконанням бюджетної частини. Згадаємо одне з останніх відео, де Зеленський говорить про те, що він дізнався, що вчителям і медикам не виплачують заробітні плати. Чому не виплачують? Тому що немає коштів в бюджеті. Банально. От учора буквально відбувся черговий аукціон з продажу облігацій внутрішньої державної позики. На внутрішньому ринку було залучено 4,65 мільярда гривень додатково. За цей рік ми перевиконали вже майже вдвічі план надходжень по облігаціях внутрішньої державної позики, по внутрішніх запозичень, які передбачені законом про державний бюджет на 2019 рік. Це сума приблизно десь, за підрахунками приблизними поки що, 350 мільярдів гривень. За рік ми збільшили, для чого ми ці гроші позичаємо? Для того, щоб віддавати, тому що нам треба ж віддавати борги. А віддавати нема чим. Тому ми позичаємо і віддаємо, але ж позичаємо під відсотки. За рахунок того, що долги наші увеличуються. Правильно. От лише внутрішній борг по облігаціях внутрішньої державної позики за цей рік збільшився на 2 мільярди євро. Якщо в гривнях, то це сума приблизно 60-70 мільярдів гривень. Це офіційна статистика, яка є на сайті Національного банку України. Це я щось не придумав, вона абсолютно всім достатньо відома. Але про неї не говорять, тому що незручно. Відтак, звичайно, одним із індикаторів, який би посприяв би введенню додаткових інвестицій в Україну, це є збільшення кредитного рейтингу України. А він можливий за рахунок лише співпраці з МВФ. Але МВФ ставить низку конкретних умов.
Одна із них – це ринок землі, не приватизація, не повернення Коломойському Приватбанку і інші газове питання, збільшення цін на газ. Зараз трохи лавують, тут уряд має преференції, тому що ціни на газ на європейському ринку падають, у нас є домовленість про паритетні відносини в питаннях ціни з європейськими, тому ми тут нібито поки що зберігаємо добрі позиції. А от ринок землі однозначно треба реалізовувати. Я також є прихильником запуску ринку землі. Але за певних умов. Тому що, наприклад, згадаємо законопроект, який вносив ще Зеленський на початку своєї фактично каденції роботи парламенту. Там була передбачена норма, та, про яку говорили, і норма, що законопроект буде введений в дію з 1 жовтня 2020 року, але йому буде передувати серйозна ревізія землі в Україні. Тобто впорядкування, тому що сьогодні за різними підрахунками десь близько 10 мільйонів гектарів землі, вони знаходяться державної власності, вони знаходяться незрозуміло в чиєму користуванні, незрозуміло як вони оподатковуються, і її поки що ще не поділили. Оце є зараз найбільшою проблемою. Якби уряд Гончарука і команда Зеленського впорядкували ці питання, тому що Держгеокадастр, він фактично дуже суттєво пророблена по ньому робота, багато землі обліковано, але і кілька мільйонів ділянок землі різних розмірів не обліковані. Це дійсно є проблема. Сьогодні мало хто розуміє, як десь біля 25% у нас землі в державній власності, як вони взагалі використовуються, які. Чи вони є в реєстрі? Їх, подивіться, їх часто немає. Тобто має бути проведена детальна ревізія, впорядковано, прибрана повністю корупційна складова. Всі мають розуміти, всі громадяни України, що податки з використання землі сплачуються в достатньому розмірі. Ми повинні побачити тенденцію правильної державницької політики в питанні землі. А її немає. І от на фоні цього намагаються землю продати. Бо дійсно запуск ринку землі буде сприятливою умовою для збільшення ВВП, але в перспективі. Десь на 1-2%, не в перший рік навіть. Тому що не всі гроші миттєво війдуть в ринок від того, що ми дозволимо селянам продавати свою землю. І от дійсно питання в тому, яка модель цієї землі. От і це є каменем спотикання. А суспільство в Україні настільки підігріто і готове до того, щоб боротися з запуском землі, що політикам просто цю тему варто підняти. Сьогодні в умовах того програшу, того недоопрацювання урядом Зеленського, про яке я щойно говорю, дуже легко опонувати Зеленському, що цього робити не можна. І вони праві. Разумеете, вони праві. И поговорим о том, что миллионы украинцев, как всем известно, выезжают на заработки за границу, о том, как Зеленский собирается их возвращать. У президента разработали план возвращения украинцев из-за границы. А как именно? Давайте послушаем Владимира Зеленского. Ми запускаємо нову державну програму «Повертайся і залишайся». Перший етап – доступні кредити для власної справи. Для тих, хто хоче або розпочати, або розширити власний бізнес. Як це буде працювати? Сума кредиту – 1,5 мільйони гривень. На 5 років. Ставки наступні. 5% для діючого або нового бізнесу, який створить мінімум 2 робочих місця. 7% для нового бізнесу або діючого з виручкою до 25 мільйонів гривень, який не створює нові робочі місця. Але якщо ви наймаєте нового працівника, за кожного ставка буде знижуватись на 0,5%. І 9% для тих, хто вже працює, має виручку від 25 до 50 мільйонів і хоче розширити власну справу. Вот такое заявление интересное президента Владимира Зеленского. У меня вот вопрос один. С чего собираются таким образом помогать людям? Буквально несколько минут назад вы отмечали, что в бюджете не хватает денег заплатить учителям, врачам. А тут вот президент делает такие заявления. Возвращайтесь, вот у нас щира украинская душа, всем хватит денег, 1,5 мільйона на розвиття бізнесу. Откуда? Я, чесно кажучи, коли слухав цю заяву його, підписаний на канал, щоб розуміти Зеленського, в мене відразу з'являється це відео, я передаюсь, мені просто цікаво, врешті за цим слідкую.
Хто рахував? От покажіть мені того, Или это хто будет це... история, как анонсировала зарплата учителям по $4000? Так, вона дуже схожа, але це ще більший жах, тому що почнемо навіть з суми – 1,5 мільйони гривень. В принципі, для запуску малого бізнесу це є сума нормальна, так? Але коли ти запускаєш свій бізнес, ти прораховуєш, кому ти надаватимеш послугу або будеш продавати товар, найголовніше. Повернемося до 1,5 мільйона. Відсоткова ставка. У нас нема такої відсоткової ставки. Хто буде компенсувати розрив між ставкою Національного банку і те, про що він говорить? Жоден банк вам під 5% гроші не віддасть. Це маячня повна. Це має бути спеціальна державна програма. От, наприклад, була свого часу державна програма для придбання житла молодими сім'ями. Вона давно існує в Україні, і саме компенсація за рахунок державного бюджету цієї відсоткової ставки, вона здійснювалася. Тобто тіло ти гасиш, а відсотки ти не гасиш. Тому як в умовах, коли бюджет просто розриває? Друге питання. Для того, щоб, точніше вже третє, для того, щоб запустити бізнес, тобі треба мати елементарний план. Тобто, кому ти будеш продавати послугу і товар. Бо цифри, які він називає по обороту 20-25 мільйонів, а якщо ви розкинете на рік, тобто в рік ви маєте обороту касового десь близько, в місяць, 2 мільйони гривень, це навіть таке вище середнього підприємство, це доволі серйозно. І ви даєте 1,5 мільйона на розвиток бізнесу. Трохи, знаєте, не співвимірні цифри, хоча ідея може десь і непогана, але найголовніше, що коли буде повертатися сюди заробітчанин з-за кордону, то він знову-таки ставитиме запитання, кому я це запропоную? Тому що в Україні нема кому купувати сьогодні товари і послуги. Якщо вони не розуміють, то це дуже погано. Сьогодні я просто, якщо вони мене чують, то я хочу сказати, малий і середній бізнес, він вмирає. Зовсім. Вмирає. Закриваються масові підприємства. Масово закриваються. Тому що після цих всіх обіцянок ви не дали людям можливості заробити достатньої кількості коштів для того, щоб вони придбавали товари і послуги. Закон економіки який? Є послуга, вона продається, має на неї бути попит. Хтось її має купувати. Якщо у цих двох складових не буде взаємодії, ні про які бізнес-мови взагалі не може йти. І потім, на рахунок нанятих працівників. Шановний пане президенте, запитайте, будь ласка, як у нас сьогодні адмініструються наняті працівники? Тому що навіть малому чи середньому бізнесмену для того, щоб адмініструвати нанятого працівника, треба в штаті мати бухгалтера. Можливо, навіть не одного. Вартість бухгалтерських послуг на сьогодні зростає просто як на дріжджах. І це природно, тому що життя дорожчає дуже суттєво. А податкове навантаження на нанятого працівника настільки велике в умовах низької платоспроможності українця, що утримувати його в законний спосіб просто немає сенсу. Тобто ніхто вам не покаже в білу, що в нього працюють люди. Повністю, навіть на мінімалки. Це просто відірваність від реалій. От коли я слухаю, воно навіть в закони економіки не вкладається. І перейдемо к одній з Вибачте за цю емоційність, але це реально, той, хто писав, взагалі не розуміє, що таке бізнес, як він працює. Перейдем к одной из самых горячих тем. Это 9 декабря должна будет состояться встреча в нормандском формате. Вот фракция «Европейская солидарность», «Голос» и «Батьківщина» выступили с трибуны парламента с общим заявлением. Давайте послушаем. Заява щодо недопущення порушення національних інтересів України, усвідомлюючи ризики для безпеки і національних інтересів України, реалізації європейського і євроатлантичного вибору українського народу, які виходять з триваючої агресії Російської Федерації, заявляємо про необхідність дотримання під час переговорів у нормандському форматі принципових позицій, червоних ліній, порушення яких завдасть непоправної шкоди Україні. Отже, жодних компромісів щодо унітарної держави і ніякої федералізації. Жодних компромісів щодо європейського та євроатлантичного курсу. Жодних політичних дій, зокрема виборів, на тимчасово окупованих територіях Донбасу до виконання умов безпеки і деокупації. Зокрема, виведення російських військ, роззброєння незаконно озброєних формувань, встановлення контролю над державним кордоном. Жодних компромісів щодо деокупації та повернення Криму в Україну. Жодного припинення міжнародних судових процесів проти Росії.
політичні сили вимагають забезпечення принципу «спершу безпека», включаючи всеохоплююче припинення вогню, виведення російських військ і зброї з території України, повернення контролю України над українсько-російським кордоном. Вот вы слышали подобное заявление. На ваш взгляд, это что вот было? Это вот какое-то вот формирование такой оппозиции своего рода и вот предостережение Зеленскому, либо какое-то наставление, как это назвать можно? Бачите, ваше навіть запитання починалося з того, не з тексту, правда, а з самого формату. Тобто форма цікава. Бо от часто сьогодні виникає запитання і в експертному середовищі журналістів, і взагалі серед громадянського населення, а чому такі серйозні промахи в роботі команди Зеленського? Промах один-єдиний і він очевидний. В тому, що він не знайшов у собі сили поділитися владою, знайти собі опонента, перепрошую, не опонента, а союзника в обличчі іншої політичної сили. І от вона йому нужна зараз? Та вона йому ще вчора потрібна була, вже пізно, вже реально пізно. Тому що його вчорашні союзники в обличчі Юлії Тимошенко, Святослава Вакарчука, я не говорю про Порошенка, стали сьогодні його політичними опонентами і навіть ворогами. І оце об'єднання показує, що, зверніть увагу, об'єдналися вчорашні вороги. Немає нічого кращого для об'єднання сьогоднішніх ворогів, вчорашніх ворогів, як їхній новий спільний ворог. От у них є спільний ворог Зеленський. А тепер ти будеш мати в їх обличчі дві серйозні політичні опозиції. В обличчі Медведчука, опозиційна платформа «За життя», доволі потужна політична сила. І нового об'єднання. Я не знаю, може воно буде навіть формалізоване в якесь інше. Вони знайшли привід, дуже серйозний привід. Привід не зрадити національним інтересам. Хоча нібито Зеленський буквально нещодавно про це вже говорив. Да, зради не буде. Але не вірять, от реально не вірять. Це є дуже суттєвий прорахунок у політичній боротьбі. А є поводи не вірять? Звичайно, що є. Звичайно, що є, тому що ми не розуміємо, з яким стратегічним курсом в питаннях саме врегулювання війни на Донбасі і повернення Криму ми йдемо в нормандські перемовини. Ми не розуміємо, нам про це не говорять. А найголовнішою проблемою будь-якої влади, уряду є відсутність суспільного діалогу. Коли ти не розповідаєш про свої рішення, про те, як ти будеш їх впроваджувати, про свій план, про свій політичний курс, про свою стратегію. Ти це не інформуєш, люди тобі вірити не будуть. Тому що вони не мають точок дотику для того, щоб контролювати тебе. Вони хочуть бути причетними до влади. Дуже класна теза була про народовладдя, яку сьогодні згадували. В його предвиборчій кампанії вона зіграла, можливо, чи не найключовішу роль. Тому що люди хочуть бути дотичними до управління. Але ти їх відсуваєш. Ти навіть себе обмежив і свою команду від спілкування. Це є величезні прорахунки. И остается очень мало времени, и перейдем к закону об особом статусе. Принятие нового закона об особом статусе Донбасса не планируется. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко в Лондоне на полях конференции НАТО. Послушаем почему. Мабуть, в силу багатьох причин, зокрема браку часу, доведеться перейти до продовження дії або до його доопрацювання за результатами зустрічі лідерів нормандського формату, до якої залишилося фактично тиждень. У нас осталось буквально 1,5 минуты. И мой вопрос все-таки это тоже один из таких очень противоречивых решений, которое очень критиковалось, но все-таки его не будут запровадживать, как говорится. Все-таки продавили или как это? Ні, дозволю собі скористатися вашим ефірним часом і сказати не те, що я пророк, але цю ситуацію я прогнозував давно. Тому що нормандський формат, він не дасть ніяких результатів. І в ідеалі, якщо зараз Україна просто пролонгує чинний закон про особливий статус. А ті всі заяви, які лунали від Зеленського, це від лукавого. Вони не мають ніякого підґрунтя. Добре, що хоч нині є це розуміння, заява Пристайка очікувана. Вона мене тішить. Чому? Тому що після зустрічі в нормандському форматі врешті-решт має бути озвучений реальний план виходу із цієї суттєвої кризи, яка є війна і Крим. Поки що таких планів не звучить. Якщо це усвідомлення буде і буде озвучене суспільству, буде суспільний діалог, який буде обговорюватися, ніхто на акції ні капітуляції збиратися не буде. Тоді буде єдність у нас в усіх в досягненні мети. Поки що такого розуміння, як на мене, немає.
Хорошо, вы очень вовремя закончили. У нас, к сожалению, время нашего эфира подошло уже к концу. Напомню, с нами был политический эксперт Валерий Клочок. Спасибо большое. Дорогие телезрители, буквально через 5 минут эфир нашего телеканала продолжит программа «Заман». Ее ведущая Леся Галыч расскажет о последних событиях. Мы же вернемся в эту студию через 20 минут. Оставайтесь с АТР.